Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, а це черговий випуск, в якому зібрано дійсно купа новин та цікавостей. Тож, якщо вам сподобається, не забувайте про вподобайку, підписку та коментарі за можливістю та бажанням фінансову підтримку каналу. Починаємо! Отже, почну з того, що останній фікс для останніх з нас не допоміг. Гравці ПК-версії The Last of Us тепер скаржаться на погіршення продуктивності після фіксу. Згідно з відгуками, гра почала частіше вилітати і довше завантажуватися. Проте заради справедливості графічних багів стало менше. Marvel Spider-Man 2 отримує фічі зі швидкою зміною локації з Ratchet & Clank Rift Apart. Тобто прогнозується швидке переміщення між мультивсесвітами. Крім того, обіцяють один з найбільш деталізованих та живих відкритих світів цього покоління. Головне, щоб поріг входу був не 4080, а то знаємо. Про все це стало відомо завдяки інсайдеру Hip Hop Gamer. До речі, Джейсон Шрайер вважає, що Marvel Spider-Man 2 дійсно вийде у вересні. Журналіст у своїй відповіді одному з підписників казав, що очікує вихід гри у вересні цього року. Однією з причин може бути перенесення дати виходу з загону самогубців на наступний рік, а не на кінець цього року. Трішки про Resident, бо Capcom видалила денуво з Resident Evil Village. Вийшло оновлення, яке видаляє з нього технологію захисту від несанкціонованого доступу. Capcom також видалила денуво зі сторінки гри в магазині Steam, і це підтверджує, що видалення навмисне. Я не знаю, але можливо це підніме продуктивність, хоча гра і без того була добре оптимізована. А в цей час загальний тираж ремейка Resident Evil 4 перевищив 4 мільйони копій. Плюс 1 мільйон він зібрав всього за 9 днів і залишається найпопулярнішою грою чарту продажів Steam. До слова, The Last of Us вилетіла з топ-30, хоча рейтинг підріс до 50%. Також гра отримала режим найманці, що відкривається після сюжетки, а в майбутньому вийде ще й доповнення про Аду Вонг. А от для Cyberpunk 2077 вже вийшов патч 1.62 на ПК. Оновлення додало режим Overdrive для трасування променів. Тепер ще менше кадрів, зате красиво. Також відбувся реліз Sherlock Holmes The Awakened від української студії Frogwares, що вже зібрав досить високі оцінки. Sherlock Holmes повертається до своєї колишньої пригоди в міфологію Ктулху з тією невеликою різницею, що у Frogwares вже набагато більше досвіду в цій темі. Гра багато де переосмислена та перепрацьована, і є навіть певні приємні пасхалки. Цікаво почути ваші думки, якщо вже грали, в коментарях. Ось так тепер виглядає логотип EA Sports. Гра зазнала ребрендингу і вже у липні її покажуть публіці. Також EA натякнула, що може відмовитися від щорічних релізів Фуциму на користь гри-сервісу, яка буде підтримуватися як умовна Fortnite чи Overwatch. Ще EA відмовилася фінансувати розробку нової частини Alixis під заголовком «Притулок», про що повідомив творець серії American McGee. Одна з причин – низька популярність всесвіту та стан ринку ігор в даний час, щоб це не значило. Нова гра від Blizzard на виживання може називатися Odyssey, і у неї мультяшна графіка, яку мультяшною і язик не повертається назвати. Згідно з недавнім випуском подкасту Xbox Studio, Джеф Корден з Windows Central поділився деякими подробицями про неоголошену гру Blizzard на виживання Odyssey. Гра з графікою натхненною Overwatch була випадково виявлена в оголошенні про вакансії. Корден вважає, що Odyssey може бути ексклюзивом для консолі Xbox і, ймовірно, буде добре працювати на Xbox Series S через свій стилізований нереалістичний вигляд. Також він на 90% упевнений, цитата, що гра збереже свою назву Odyssey і загалом з оптимізмом дивиться на її потенціал. Схоже, у Starfield вирізали русняву локалізацію, адже у Steam зникла інформація про переклад рольової гри мовою окупанта. Українські геймери вже обговорюють додавання української локалізації, тож хто може, доєднуємося. До речі, ще став відомий точний час презентації Xbox Game Showcase і Starfield Direct. Журналіст The Verge Том Ворен повідомляє, що шоу триватиме 2 години, а цілих 90 хвилин буде відведено Xbox Games Showcase. Starfield Direct триватиме 30 хвилин, та вся увага, звичайно, їй.
Автори Test Drive Unlimited поділилися новими скріншотами. Також стало відомо, що гравцям у відкритому світі буде доступно 600 кілометрів доріг. Про геймплей – ні слова. У Counter-Strike 2 з'явиться технологія NVIDIA Reflex, що знижує затримку введення. Потрібна штука ніби. Але в тій же CS 2 з'являться й насмішки, які виглядатимуть приблизно так. Ще з приколів. У гру про Голума із Всесвітового Володаря перснів додадуть окрему озвучку ельфійською, бляха. Звичайно, за це треба буде доплатити. Повне занурення, так би мовити. У режим DMZ у новому сезоні Modern Warfare 2 додали справжні pay-to-win елементи. Їх можна купити у внутрішньоігровому магазині, і серед них є, наприклад, більш місткі наплічники чи додатковий слот для четвертого оперативника. Окрім цього, є кулемет, у якого знижений кулдаун. Та це не все. У інших наборах будуть оперативники, у яких в екіпіруванні вже є набір самовідродження. Це жах. Пара слів про Dead Island 2. Так от, гра для PlayStation 4 займе 24 гігабайти, а для PlayStation 5 – 48 гігабайт. Перезавантажити можна буде 19 квітня. Огляди гри від преси з'являться 18 квітня. Ось системні вимоги. А тепер переходимо до інших новин і дякую, що дивитеся. Ну, перше важливе, в Україні запустили ПК Game Pass, що дало доступ до ігор-сервісу усім передплатникам, звичайно. Що досить круто, і в мене є певний конфуз на цю тему. Справа в тім, що один з щасливчиків виграв довічний Game Pass, але відмовився прийняти приз. Цю довічну підписку Game Pass було виграно у конкурсі, який час від часу організовує Xbox. Проблема в тому, що цей приз, як і багато інших, оподатковується. Ключовим моментом тут також є те, хто, згідно із законодавством відповідної країни, має сплачувати це мито. У випадку з громадянином США податок має заплатити сам переможець. Той же переможець детально висвітлив цей випадок на сабреддіті Microsoft Rewards. З наданої ним інформації з'ясовується, що якби він вирішив прийняти цю нагороду, то до його доходів у 2023 році додалося б $7300, що змусило б його заплатити $1752, а це 24% від вартості призу, як податок. Тож, за підрахунками, приз окупився б лише через 10 років. На такий термін передплати хватило б грошей. Оскільки приз не підлягає передачі і не можна отримати грошовий еквівалент, він вирішив відмовитися від нього. У минулому випуску говорив, що HBO збирається наново екранізувати Гаррі Поттера у вигляді міні-серіалу. Так от, стали відомі терміни. Як повідомляють ЗМІ, серіал про Гаррі Поттера варто очікувати у 2025 або 2026 році. Офіційно бюджет нової екранізації буде порівняний із бюджетом «Будинку дракона» в $200 мільйонів і «Гри престолів» – $1.5 мільярда, а може виявитися навіть вищим. Привели таку різницю в бюджеті, певно, щоб точно не помилитися. До речі, за акторський склад ще, звичайно, невідомо. Та не варто забувати, що Голлівуд змінює майже всіх рудих на чорношкірих в своїх екранізаціях. Тож, Візлі, приготуватися. А ще приготуватися Слизерину, бо Kotaku випустив статтю, де кажуть, що Слизерина варто взагалі позбутися. Причиною називають те, що у 2023 році в Гогвартсі не місце тим, хто так сильно дбає про чистоту крові чарівників. Якось так. А тим часом «Брати Супер Маріо» в кіно став найкасовішим фільмом за відеоіграми всього за тиждень. Ось інші екранізації. І навіть не знаю, хто дивився, невже того варто? Зірка серіалу «Останні з нас» Мелані Лінські хотіла б побачити спін-офф про свого персонажа. Це та мерзотна особа, яку всі не полюбили, звичайно що. Вона сказала: «Якби вони вирішили повернутися і написати історію продовження Кетлін, я би прийняла участь. Історія про те, як ця жінка потрапила в таке божевільне становище, була б дійсно цікавою». У мережі, до слова, ініціативу не оцінили і назвали її абсолютно непотрібним персонажем. Ой. А Белла Рамзі з «Останніх з нас» зіграє волохате чудовисько в новому фільмі. Справа в тім, що персонаж акторки в «Монстрі з б'юті» – драматург при дворі короля Карла ІІ, що страждає від рідкісного гіпертрихозу. Джек Блек, в свою чергу, заявив, що Red Dead Redemption потрібна кіноадаптація, і що це вийде історія краще за Last of Us. Тож HBO, давайте, скільки там чекати?
У Китаї ігрові компанії перестали наймати художників. Їх замінили на нейромережі. І можна було б казати, що нейромережі замінюють художників лише там, де це може спростити роботу, пришвидшити терміни і не втратити в якості. Але зазначається, що в країні вже хочуть зайнятися регулюванням цього питання, адже попит на ілюстраторів впав аж на 70%. Знайшов цікавий факт, що типу геймерів вже 3,7 мільярди, а це фактично кожний другий. Проте, щоб внести долю правдивості в це дослідження, більшу частину становлять мобільні гравці, до яких можна віднести та практично усіх, хто має телефон. А повноцінних гравців, які купують консолі або збирають ПК, лише 10%. До речі, про гравців. У Discord додали короткі аудіокліпи реакції, які чують усі учасники голосового каналу. І це лютий треш. Послухайте і поясніть для чого. До речі, інфа може бути застаріла, бо впевнений, що це довго не проживе. Тим часом два генії в EVE Online вкрали внутрішню ігрову валюту на 22 тисячі доларів, що стало найбільшим пограбуванням в історії гри. А все просто. Вони створили нові акаунти, вступили у прокачену, але занедбану внутрішню ігрову корпорацію, внесли суму, щоб почати голосування за зміну керівництва, самі за себе проголосували, стали новими власниками і обчистили все під нуль. InVin презентувала оригамі-корпус, який потрібно складати як картонну упаковку. Така тайванська коробка для піци обійдеться покупцеві, ви не повірите, в 95 доларів. Майбутнє оновлення Steam Deck може значно скоротити розмір кешу шейдерів. Власники Steam Deck з великою бібліотекою ігор, яким не вистачало простору на накопичувачі для своєї колекції, незабаром отримують несподіваний сюрприз разом із новим оновленням графічного драйвера. Очікується зменшення кешу шейдерів приблизно до 60%. Це стало відомо через нещодавній звіт на Foronix. Кеш займав так багато, тому що у випадку зі Steam Deck Valve створила великі файли кешу шейдерів для окремих ігор, які постачаються під час інсталяції, що підвищує продуктивність і допомагає уникнути жахливих заїкань під час компіляції шейдерів. Недоліком цього підходу є якраз те, як багато місця вони займають. Потенційно кілька гігабайт для великих ігор. Однак із новим оновленням Vulkan вони стануть набагато меншими. Вихід оновлення очікується на початку травня. Рубрика «Що там в орків?» Нінтендо згортає діяльність на Росії. При цьому в заяві говориться, що компанія збереже мінімальну присутність. Також говориться, що зі співробітниками московського офісу вже розірвали трудові договори, виплативши їм компенсації. А Microsoft припинила гарантійний ремонт Xbox. Звичайно, стосується це офіційно завезених версій. Також в тих же орків військова прокуратура зажадала заблокувати Reddit. Суд розгляне позов 11 травня цього року. Причини невідомі, але завіса вона на те і завіса. Ну і на кінець. Міс-клік вартістю в 30 тисяч доларів. П'ятиразовий чемпіон світу з шахів програв свій останній у кар'єрі матч через безглузду помилку. Незважаючи на технічні моменти, організація відмовила гравцеві в можливості переграти партію. Я дивлюсь на нього і чомусь вірю. На цьому в мене все. Бувайте здорові і, як завжди, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором чи разовим донатом. Та отримуйте за це ексклюзивчики. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.